У Південній Кореї 6 липня виявили понад 1200 нових випадків захворювання на COVID-19. Це найвищий добовий показник із кінця грудня минулого року. Про це повідомив прем'єр-міністр країни на екстреному засіданні з питань реагування на епідемію. Ми зареєстрували більше як 1200 нових випадків зараження коронавірусом. Це найвищий показник із часів третьої великої хвилі, що була минулої зими. За словами прем'єр-міністра, офіційні особи найближчим часом вирішать, чи посилювати карантинні заходи. Уряд ще на тиждень збереже правила соціального дистанціювання. Він же введе додаткових заходів дезінфекції і зробить усе можливе, щоб зупинити поширення. Південна Корея намагається впоратися вже з четвертою хвилею пандемії. Нині в країні поширюється дельта-варіант вірусу, який вважають заразнішим і смертоноснішим. Як кажуть експерти в галузі охорони здоров'я, особливо швидко хвороба передається серед невакцинованих молодих людей віком до 30 років. Прем'єр закликав їх перевіритися на наявність захворювання. Ми звертаємося до людей від 20 до 30 років. Будь ласка, підіть до найближчого центру тестування і перевіртесь, навіть якщо ви не маєте симптомів. У Південній Кореї живе 52 мільйони осіб. Третина з них уже зробила щеплення щонайменше однією дозою вакцини. Варто зазначити, що найвищий за всю пандемію рівень захворюваності в країні зареєстрували торік 25 грудня. Тоді виявили 1240 хворих. Пробираючись через ставок і розмовляючи з жабами, австралієць Майк Махоні знову почувається дитиною. 70-річний професор біології і захисник природи з університету Ньюкасла в Новому Південному Уельсі навчився імітувати і розуміти численні звуки жаб. Завдяки цьому йому вдається їх знаходити в дикій природі. Каже, що щоразу насолоджується, чуючи квакання. Іноді не хочу працювати, просто хочу трохи поговорити з жабами. І це така собі розвага. Водночас австралійський експерт з амфібій побоюється, що незабаром почути квакання можна буде дедалі рідше. В Австралії живе коло 240 видів жаб, але близько третини з них перебуває під загрозою зникнення. Причини різні – від зміни клімату і забруднення води до втрати місця існування та хвороб. За словами Махоні, у глобальному масштабі серед усіх хребетних жаби найвразливіші. Якщо вони вмирають, нам потрібно запитати себе, що сталося. Вони показують нам, що ми не дуже добре дбаємо про цю планету. За час своєї кар'єри Махоні описав 15 нових видів жаб, але він також бачив, як вони вимирали. Напевно, найсумніше в моїй кар'єрі – це те, що в молодості я виявив вид жаб, а через два роки ці жаби вимерли. Разом з іншими вченими Махоні брав участь у дослідженні Всесвітнього фонду дикої природи після руйнівних лісових пожеж в Австралії у 2019-2020 роках. Він виявив, що лихо знищило понад 50 мільйонів жаб. Крім збереження середовища існування жаб у всій Австралії, Махоні допоміг розробити метод кріоконсервації. Це банк генетичного матеріалу, який допоможе відновити зниклі види. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон оприлюднив плани щодо скасування соціальних і економічних обмежень у зв'язку з COVID-19. Їх зніматимуть поетапно впродовж двох тижнів. Ослаблення заходів стало підсумком швидких темпів вакцинації. В Україні від COVID щеплено 64% дорослого населення. Водночас 14% отримали другу дозу. Також проміжок між першою і другою дозою вакцини для людей до 40 років планують скоротити з 12 до 8 тижнів. Тобто до середини вересня другу дозу мають отримати всі британці, яким більше ніж 18 років. Наші вакцини допомогли розірвати зв'язок між хворобою та смертю. І з часом стало зрозуміло, що ці вакцини справді ефективні, і більшість із тих, хто потрапляє до лікарні, не мали щеплень. Згідно з планами, з 19 липня скасують усі обмеження на зібрання людей у громадських місцях. Усім закладам дозволять відкритися, включно з нічними клубами. Також знову дозволять відвідування будинків для людей похилого віку і не обмежуватимуть кількість глядачів у театрах, на концертах і спортивних заходах.
Більше не буде обов'язкового правила дотримуватися дистанції і носити маски, а компаніям не рекомендуватимуть переводити співробітників на роботу з дому. Відверто себе запитаємо, якщо ми не зможемо відкрити наше суспільство в найближчі кілька тижнів, коли цьому сприяють прихід літа і шкільні канікули, то коли ми зможемо повернутися до нормального життя? Правила вводитимуть лише в Англії. Щодо Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії, там місцева влада має свої програми ослаблення карантину. Незавершений надгробок – півметрова керамічна ваза, фігурки людей і стародавні інструменти. Це артефакти з колекції, яку Бруклінський музей повернув Коста-Риці. Усього налічується 1305 експонатів. Вони прибули зі США наприкінці минулого року, але їх надовго затримала митна служба країни. Археологи Національного музею Коста-Рики отримали артефакти приблизно 2 місяці тому. Увесь цей час вони складали каталог і лише тепер виставляють цінності на огляд публіки. У цій колекції є вироби з каменю і кераміки. Деякі кам'яні вироби не закінчені, тобто не завершився процес їхнього виготовлення. Також є антропоморфні скульптури, що зображують різних істот у людській подобі. Крім того, ми отримали такі експонати, як сокири й інші інструменти. За словами вчених, артефакти вивіз американський бізнесмен Мінор Купер Кейт, який наприкінці 19 століття будував у Коста-Риці залізницю. Точних відомостей у нас немає, але ми знаємо, що з країни вивезено коло 16 тисяч предметів. Їх доставили до США. Мінор Кейт розподілив їх по різних музеях, тобто не всі потрапили до Брукліна. Бруклінський музей уже вдруге повертає артефакти Коста-Риці, вік деяких перевищує 2000 років. У музеї ще залишилися деякі археологічні цінності, що належали костариканцям. Французький дім моди Крістіан Діор показав свою нову колекцію високої моди «Осінь-зима 2021-22». У залі були глядачі, серед яких і деякі знаменитості. Це перша спроба відродити гламур Паризького тижня моди після ослаблення суворих карантинних обмежень. Дизайнер Марія Грація К'юрі каже, що захотіла зробити центральним елементом шоу тканини. За її словами, глядачі змогли оцінити їхню текстуру, бо перебували в залі, а не дивилися показ онлайн. Приглушені тони, квіткові принти, оксамит, атлас і напівпрозорі сукні. У колекції були твідові ансамблі, а також капелюхи, що нагадують шоломи для верхової їзди. Для вечірніх образів К'юрі використала розшиті пір'ям спідниці Максі й довгі плісировані сукні зі струменистої тканини. Гадаю, клієнти хочуть те, що можуть носити щодня. Тому я створила більше курток, більше пальт. Також я думаю, що ці речі актуальні в усі часи. Показ відвідали акторки Моніка Белуччі, Джесіка Честейн і Флоренс П'ю, а також модель Кара Делевінь. Як на мене, усі просто раді знову бути разом. Я одягла цю сукню з великим червоним серцем, бо нарешті можу бути серед людей. І, до речі, тут дуже спокійно. Раніше життя було таким стрімким, і всім треба було усвідомити багато речей, які відбувались у світі. Сталося щось погане, але тепер усі дуже вдячні тому, що можуть бути тут. Це неймовірно. Останніми місяцями модні бренди демонстрували свої колекції лише в онлайн-форматах, наприклад, у короткометражних фільмах. У міру розширення кампанії вакцинації і ослаблення обмежень жива мода на подіумах повертається. Утім, поки онлайн-презентації також зберігаються. Грузинський стартап перетворює пластикові кришки від пляшок на USB-кабелі. Заснував компанію TENS Андро Лілуашвілі. Каже, що спочатку всю сировину для виробництва хотів імпортувати.
Я поїхав до Китаю, вивчив технологію виробництва USB-кабелів та імпортував усе необхідне обладнання до Грузії. Я також зрозумів, що мені треба буде імпортувати різні пластикові полімери, які можуть зашкодити довкіллю. Я не хотів цього робити. Сандро знайшов ідеальну альтернативу. Вирішив просто використовувати місцеве сміття. Я вирішив використовувати кришки від пляшок. Чому? Бо цей тип пластику всюди. Ми бачимо його в природі, на вулицях. Я зрозумів, що використовувати їх дуже гарна ідея. Так вдала ідея перетворилася на створення екологічно чистих зарядних кабелів грузинського виробництва. А почалося все з того, що кожному, хто принесе до компанії 50 пластикових кришок, пропонували безкоштовний кабель для заряджання телефону. Акція виявилася успішною, бо всього за 2 місяці стартап зібрав 100 тисяч кришок. Особливо зацікавилися проєктом школярі. Деякі навіть організувалися в групи, щоб зібрати побільше кришок. Я дізнався з Фейсбуку, що коли зібрати 50 пластикових кришок від пляшок, отримуєш USB-кабель. І я почав збирати їх удома. Я зібрав кришки з того, що ми купили. Коли я дізнався про зарядки ТЕН, то став збирати кришки на вулицях. Компанія вже продає по 3 тисячі кабелів за місяць. Водночас на кожен діє рік гарантії.